Всім доброго дня! Нещодавно в нас оновилося покоління конденсаційних котлів серії EcoTech Plus. І в сьогоднішньому відео я коротко розповім вам, що з'явилось нового, що змінилося і що входить в комплект поставки. Отже, поїхали! Що нового? По-перше, з'явилася нова система контролю горіння Ioni Detect. За допомогою додаткового електроду іонізації котел може завжди максимально ефективно спалювати газ і завжди підтримувати високий ККД. В гідрогрупі ми замінили насос на насос з частотним регулюванням, за допомогою якого ви тепер можете не тільки економити електроенергію, а й максимально гнучко підлаштувати роботу котла під різний тип системи опалення. Також з'явився новий електромагнітний клапан, який відповідає за автоматичне заповнення системи та контроль тиску в процесі експлуатації котла. І одна з найбільш помітних відмінностей – це нова плата управління з оновленим інтерфейсом, в якому ми маємо великий яскравий екран та сенсорне управління. Також з'явилися і нові функції, такі як погодозалежне керування і можливість часового програмування роботи котла. Якщо ви під'єднаєте датчик зовнішньої температури на плату котла, у вас буде доступний режим погодозалежного керування. Увімкнувши його, ви можете задати опалювальну криву. Якщо ж ви не використовуєте зовнішній датчик, вказуємо, що в нас вимкнене погодозалежне керування. Якщо ж ви працюєте з нашим погодозалежним регулятором, цього пункту меню у вас не буде. Для того, щоб котел увімкнув функцію опалення, йому потрібно задати температуру подачі. Для цього, використовуючи шкалу, можемо задати бажану температуру, наприклад, 55 градусів. Таку ж самодію можна провести і для режиму нагріву гарячої води. Для цього нам потрібно перейти в індикацію краника з водою. Задаємо бажану температуру і підтверджуємо її. Також в новому котлі з'явилася нова функція в вигляді програмування опалення по часовим коридорам. Щоб активувати цю функцію, нам потрібно зайти в основне меню, пункт регулювання та перейти в таймер опалення. По замовченню таймер вимкнений, тобто котел працює постійно на заданій температурі. Якщо ви хочете активувати часові коридори, то потрібно увімкнути таймер. Тоді у вас додатково з'явиться підпункт «Тижневик». Зайшовши в цей підпункт, ви можете налаштувати часовий коридор роботи опалення на кожен день тижня. При тому, в години, коли опалення активоване, котел буде працювати на попередньо налаштованій вами температурі подачі. В інші проміжки часу, коли опалення не активне, буде ввімкнений тільки режим антизамерзання. Також, оскільки ми маємо котел серії «Плюс», який передбачений для підвищеного комфорту по гарячому водопостачанню, бажано увімкнути функцію «Комфорт». Для цього опускаємося в відповідний пункт меню та активуємо функцію «Комфорт». А ще в нас є одна цікава функція, яка дослівно перекладається як «намилювання». Зміст цієї функції полягає в тому, що котел не буде перемикатися з режиму нагріву гарячої води на режим опалення на протязі 3 хвилин в той момент, коли ви намилюєтесь в душі. Для цього потрібно активувати її в діагностичних кодах. В коді номер D159 активовуємо цю функцію. Деякі зміни з'явились і в нижній частині котла. А саме, додаткові кріплення, на які ми можемо розмістити інтернет-модуль SensoNet, та блок від радіокерованого регулятора. З'єднуємо їх разом, монтуємо під котлом і під'єднуємо в спеціальний зовнішній роз'єм. Що ж залишилось без змін, так це традиційно монтажна планка та комплект під'єднання. В комплект під'єднання ми завжди включаємо сервісний кран з накидною гайкою для подаючого трубопроводу,
Сервісний кран з накидною гайкою для зворотнього трубопроводу з можливістю зливу системи. Сервісний кран з накидною гайкою для входу холодної води з можливістю регулювання протоку. Перехідний адаптер для виходу гарячої води та цангове з'єднання для газового тракту. Все це дає можливість вам зручно і легко змонтувати котел і замінити вже існуючий котел попередніх поколінь. Що ж в підсумку? Ми маємо новий, сучасний, технологічний котел, яким ви з легкістю можете замінити котли попередніх поколінь. А ми вам бажаємо монтувати тільки якісне та енергоефективне обладнання. До зустрічі!